Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. 14 жителів Миколаївської області отримали ордени матері-героїні. Для скорочення чисельності бездомних тварин у Миколаєві знову працюють представники міжнародної організації «Чотири лапи». Чорноморський національний університет імені Петра Могили урочисто відзначив 21-ту річницю з дня заснування. Президент України Петро Порошенко підписав указ про вручення орденів мати-героїня 14 жителькам Миколаївської області. Нагороди вже знайшли своїх власниць. В адміністрації Заводського району невелике свято. В урочистій обстановці вручають державні нагороди двом жінкам. Поряд з ними їхні діти. Це підтримка мами, яка отримала справді почесне звання – мати-героїні. Людмила Васько виховала 6 доньок, пишається ними, а вони вдячні за материнську любов. Всі замужем, діти, 9 внуків, 2 правнука, 1 правнучка. В цьому році у них 50 років з папою. 17 ноября 2017 года. Олени Шпильової 5 дітей, 2 доньки і 3 хлопчиків. Найменша школярка, старшому 28 років. Те, що в родині стільки дітей, вважає закономірним. Получилось, наверное, просто, що люблю дітей. Считайте, вже 20 років працюю в садике, в ясільній групі. Також своїх діток воспитую. Так що діти – це моє. На території Заводського району мешкає 30 жінок, які мають звання мати-героїня. Хочеться від всього міста, від всього району поздравити заслужені наградами цих матерів, ці сім'ї, тому що в це непросте час для України, те, що роблять ці матері, матері-героїні, вони роблять це для нашого міста, для нашої України. А я подивився список цих дітей, це настоящі і жителі нашого міста, і настоящі патріоти. И спортсмены, и инженеры, и учащиеся, и студенты. Ми також приєднуємось до вітань цим справді героїчним жінкам. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Справжнє тепло та ще за менші кошти можливе. Підтвердження цьому – робота компакт-котельні «Смага» в Очаківській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. Розробили газову установку потужністю 450 кВт миколаївські підприємці. Самі ж освітяни констатують, від початку цього опалювального сезону витрати на газ скоротилися наполовину. Кожного початку зими колектив інтернату, його вихованці чекали з острахом. Мінусова температура, потужний морський вітер, адже сам освітній заклад розташований неподалік лиману та очаківське вологе повітря. 4 корпуси – їдальня та пральня – опалювались централізовано і не завжди якісно. Допустим, до пуска этой котельной мы получали тепло от центрального снабжения городского. Вот это были такие ужасные проблемы. Ну, скажем, для сравнения, температура теплоносителя была, не поднималась выше 45 градусов. Сейчас эту температуру, мы даже не можем такую температуру низкую дать. Минимальная 55 градусов. Компакт-котельня працює автономно, не вимагає сторонньої допомоги. Якщо раніше технічний робітник чергував, контролював, додавав або прикручував тепло, тепер все інакше. Вдруг пропала там електроенергія, лише воно автоматично виключається. В даний момент може включитися панель, подогріти його, щоб не замерз, нічого. І обратно сам запускається автоматично, все працює нормально. Так як ми вже скільки пользуємося, претензій нету ніяких. На кожному корпусі – датчики зовнішньої температури. В автоматичному режимі при різких перепадах розумне електронне начиння котельні видає тепло за потреби. Компакт-котельні «Смага» – це сучасний розвиток технології котелень зовнішнього розміщення. Тобто все в одному корпусі монтується на вулиці. Сучасні технології дозволяють досягти високого ККД – близько 94%. Завдяки габаритам та малій вазі ця компакт-котельня ідеальна для даху. Відтак може зацікавити ОСББ. Також може використовуватись у тих випадках, коли не вистачає місця, оскільки має компактні розміри і не вимагає капітального будівництва. Є 3 види – на 225, 450 та 675 кВт. Окупається в залежності від потужності котельні – від 3 до 7 років. Переваги вітчизняної розробки вже відчуваються. Були очаківські педагоги та діти.
Нині в санаторній школі-інтернаті навчається понад 100 дітей. 5 днів на тиждень вони перебувають в закладі. На вихідні повертаються додому. Втім, рідну альма-матер не забувають, як і не забувають і вчителів. Тут тепло, затишно та комфортно. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З новими силами в новому році. Миколаївський клуб директорів знову розпочав свою роботу. Про що говорили та якими досягненнями ділилися, дивіться далі у сюжеті. Вступна тематична зустріч. Ось як можна характеризувати сьогоднішнє засідання. На збори прийшли майже всі члени клубу директорів. Адже зараз вони мали можливість не тільки поділитись набутим досвідом, а й розповісти, як провели зимові канікули. Сегодня я хочу рассказать о том, как мы отдыхали, то есть как наши туристы, наши партнеры отдыхали за рубежом в Украине, то есть какие виды отдыха были актуальны в этом году. Илоне Маске, о его корпорациях Tesla, SpaceX и о, ну, как бы о нового типа предпринимателя, который думает о, не только о заработке, еще об обществе. Також не обійшли і хвилюючі питання. Розглядали нові проекти та обговорювали їх. Кожні півгода організація роботодателя обязана проводити общее собрание, на котором заслушивается отчет председателя совета, доклады членов совета и решаются самые наболевшие вопросы. Это программы B2B, то есть что может клуб предложить как предприниматели для других бизнесменов и предпринимателей. В германо-украинской торгово-промышленной палаты, членами которой мы становимся с 2017 года. Також розробили свій буклет, який довго був лише в проєкті. І хоча це лише зразок, він є прикладом того, що миколаївські підприємці не зупиняються на досягнутому. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Допомагати ближньому – справа добра, але іноді допомоги потребує і сам волонтер. Про подібну ситуацію – далі у сюжеті. Віталій Євченко – людина відома в Миколаєві своїми добрими справами. Допомагає сиротам. Вони звертаються до нього і під час спроб отримати соціальне житло та зробити в ньому ремонт, оформлення документів. Телефон благодійника передають один від одного. Сам Віталій дивується тому, скільки проблем йому довелося вирішувати лише за останні 3 роки. Сироти вже розчаровані во многом і куди-то там писати якісь письма не встали. Но все-таки как бы, на примере там, одного ребенка, кому мы помогли, знаете, как работает сарафанное радио, они тут же рассказывали своим друзьям, там, сиротам тоже, что мы проводили какую-то помощь. Ну, обращались и так вот постепенно мы выполняли какую-то помощь для детей-сирот. Але ще більше здивував його наш візит. Прийшли разом з його підопічною. Олександрі допоміг з ремонтом її квартири. Сподівалась на мінімум підведення комунікацій, а отримала повністю облаштоване житло. Тепер разом з такими ж сиротами вирішила допомогти своєму меценату. Писали навіть листа президенту. Ми так посоветували з усіми сиротами, хто йому, ну, кому він допомагав, кому він робив жилье, ну, ремонтував, ну і інші проблеми вирішував. Ми з ними посовіщались і вирішили, що... Ну, посмотрев на его жилье, не один раз здесь побывав, мы решили, что ему тоже необходимо как бы улучшить условия проживания, потому что у него растет маленький ребенок, у него есть своя семья, а живет он, можно сказать, хуже нас. Дійсно, в маленькій кімнаті гуртожитку мешкає Віталій, його дружина і донька. Дружина перебуває в черзі на квартиру з 1985 року. За цей час з місця так і не зрушили – у 700 черговиків. Умови проживання далекі навіть від звичайних – спільна ванна, кухня. На 2 газові плити припадає 13 осіб. Віталій на отримання власної квартири не сподівається і був спочатку проти приїзду знімальної групи. Вважає, що допомагати треба тим, хто цього потребує більше. Але його підопічні вважають по-іншому і вірять, що їхні зусилля покращити життя своєму благодійнику не залишаться марними. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери українського представництва міжнародної організації «Чотири лапи» знову завітали до Миколаєва. Цього разу на запрошення директора комунального підприємства Миколаївської міської ради «Центр захисту тварин». За особливостями роботи ловців безпритульних тварин спостерігала наша знімальна група. Волонтери товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» надають допомогу місцевій владі у реалізації гуманних методів контролю чисельності вуличних тварин. Працюють за методом «спіймав, стерилізував, відпустив». В Україні ми працюємо з 2012 року.
Ну, ця команда змінюється числом людей, але в основному це 6-7 чоловік. Працює постійно. 3 роки назад ми були перший раз в Миколаєві, 1,5 місяця. Проводили стерилізацію тварин, тоді ще центру не було. Це було, якби місто нас запрошувало для такої програми. Протягом 3 днів разом із працівниками комунального підприємства «Центр захисту тварин» проводитимуть навчальну програму. Ловець безпритульних тварин Віктор працює у центрі зовсім недовго. Свої обов'язки складними не вважає. Говорят, работа трудная. Мне говорили, работа трудная. На самом деле не очень. Если душа к этому лежит, то вполне легкая работа. Как для обмена опытом, они рассказали много чего интересного, много чего нового, что поможет в нашей работе. Учитывая то, что они используют другие немножечко средства и немножечко другой подход. Але чужий досвід і практика в цій справі важливі не лише для вуличної роботи за викликами. Представники дуже цікаво і багато нової інформації приносять до самого підприємства. Те, що в нас внутрішнє, маємо від них гарні поради, нам є до чого прагнути. Ми дуже вдячні 4 лапам, що вони до нас приїхали. Незважаючи на кількість собак, що без зупинки курсували між кількома дворами, не всі оточуючі розуміли, що відбувається. Дуже складно спілкуватися з людьми і доказати їм те, що ми не вбиваємо собак ні в якому разі. Взагалі про це навіть не може бути й мови. Ми стерилізуємо собаку, вона проходить реабілітаційний період після стерилізації. І тільки тоді ми випускаємо собаку туди, де взяли, ні в якому разі не в інше місце. Однак перша і найважливіша частина відповідальності за безпритульних тварин лишається на їх колишніх і теперішніх власниках та небайдужих городянах. Якщо в них на території, біля будинку, де ще є безпритульні тварини, у яких немає на вусі кліпс, вони можуть подзвонити нам, ми обов'язково вийдемо, відловимо тварин, простерилізуємо і повернемо їх назад. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Останнім часом почали з'являтися чутки щодо закриття 2 відділень – хірургічного та акушерсько-гінекологічного – у Миколаївській центральній районній лікарні. Чи правда це і чим зараз живе медичний заклад – далі у сюжеті. Хірургічне відділення приймає хворих не тільки з Миколаївського району. Сюди приїздять люди майже зі всієї області. За останній час були придбані великий хірургічний набір, безтіньові лампи, кондиціонер тощо. У минулому році тут отримали допомогу 800 хворих. Проведено більше 400 операцій різного ступеню складності. К нам поступав пацієнт з масивним кровотеченням внутрішньобрюшним на фоні ножового ранення селезенки, желудка. Второй пацієнт у нас поступав з масивним кровотеченням із бедренної артерії. В частності, пацієнт з масивним кровотеченням із бедренної артерії буквально був занесен к нам на руках. Бували случаї, коли вследствие каких-то экстренных ситуаций на мосту, тоже к нам привозили пацієнтів для оказания екстреної помощи. Акушерсько-гінекологічне відділення вважається одним з найкращих у Миколаївській області. Майже всі працівники мають вищу категорію. Це і є головною причиною, чому породілі з усієї області їдуть саме до них. Загалом за рік тут народжують від 600 до 700 жінок. За останні роки у відділенні з'явилося нове обладнання, встановлена сонячна станція для нагрівання води. З наступного місяця під час виписки породілі одразу отримуватимуть свідоцтво про народження своїх малюків. Це буде по виписці. От у нас йде, допустимо, виписка 3-4 чоловіка, ми приглашаємо з собою сюди чоловіка із ЗАГСу, і чоловік нам із ЗАГСу це все оформляє. Многие женщины не успевают, многие женщины живут далеко, пока там доедут, а тут сроки поджимают. А так сразу получила, и ей свободно, и удобно. Это удобно. У 90-ті роки минулого століття їх відділення взагалі вважалося найкращим в області. Та за останні роки через недофінансування всієї медичної сфери України доводиться розраховувати на власні сили. Все это мы стараемся делать для людей своими силами. Финансирование малое, но желание у нас большое – помочь людям, и чтобы люди были довольны, чтобы больше улыбались, несмотря на такое состояние сейчас в стране. Лікарня існує вже більше ніж 60 років і завжди мала високі показники. За останні роки відбулось дуже багато різноманітних медичних реформ. Тому головним досягненням в лікарні вважають те, що вдалося зберегти колектив. На даний час у лікарні працює майже 50 лікарів, більше половини з яких має вищу категорію. У нас дуже хороші спеціалісти, до яких звертаються не тільки жителі району, але й жителі Варварівки, міста Миколаєва. В настоящее время у нас 99 коек, акушерско-гинекологическое отделение, терапевтическое отделение с 10 койками неврологического профиля, педиатрическое отделение, хирургическое, поликлиника, приемный покой.
Однією з переваг лікарні є цілодобовий прийом пацієнтів. За рік всі відділення лікарні приймають майже 145 тисяч громадян. Сюда за медицинской помощью обращаются жители ближайших районов. Географически еще она расположена так, что поехать в областной центр, то есть сам город Николаев, иногда является зачастую неудобным и невозможным в случае разводки моста или каких-то погодных условий. Поэтому сюда обращается за помощью очень большое количество жителей. Прес-секретар відмовився коментувати чутки щодо закриття хірургічного та акушерсько-гінекологічного відділення. За його словами, неможливо щось казати, адже є тільки рекомендований план, а не постанова Кабміну чи Міністерства охорони здоров'я. Та повідомив, що на початку лютого заплановано нараду представників Миколаївської облдержадміністрації, облздраву, голів райрад та головних лікарів медустанов, під час якої, можливо, і вирішиться доля багатьох лікарень, в тому числі і Миколаївської районної центральної лікарні. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Справжні герої – непересічні особистості. Ті, хто віддав себе порятунку людських життів. Саме їм була присвячена виставка «Морські лікарі. Долі та особистості». З історією розвитку медицини у нашому регіоні і з долею тих, хто стояв біля її витоків, миколаївці зможуть ознайомитись у музеї суднобудування та флоту. Виставка, присвячена морським лікарям Чорноморського флоту та видатним медикам Миколаївщини, відбулася вперше. Ідея її створення належить співробітникам музею. Експозиція представлена світлинами лікарів. Колекції, їх документи, медичні інструменти того часу – усі ці речі відображає діяльність відомих медиків. Особливе місце займає історія Миколаївського військового госпіталю. Виставка охоплює період від року його заснування до сьогодення. На виставці є матеріали із фондів краєвєдчого музею, із наших фондів, і є матеріали, які представлені вперше. Історія медицини Миколаєва представлена матеріалами Самойловича, а відомим ученим, хірургі Пирогові, матеріали учасників Кримської війни, також врачей, живших в Миколаєві, це Петров, Юнов, Кирсанов, Грінберг. Представлені також жінки-медики, учасники Великої Отечественної війни. Серед експонатів представлені речі не тільки лікарів минулого століття, а й сучасників. Один із них сьогодні завітав на виставку. Полковник медичної служби у відставці Ананій Вовкобрун радо поділився своїми речами з музеєм. Я по призванню історик. Много кое-что достиг в этом деле. І многим поділився із музеєм, із краєвєдчим музеєм, з нашим даним музеєм, із бібліотеками. Я прослужив на одному і тому ж кораблі з Северного флоту на Чорноморському флоті 6 років і 2 місяці і 9 днів рівно. Змінились 3 екіпажі, 3 командири, всі офіцери помінялись, а я один залишався на цьому кораблі до останнього, поки не отримав назначення воєнно-морський госпіталь. До створення виставки долучилися і співробітники військового госпіталю. Експонати многі теж з нашого госпіталю тут присутствують на виставці. Тому дуже приємно бачити фотографії наших офіцерів нашого госпіталю на виставці, слухати пісню, яку я виконував на 220 років на сцені. У наш час Миколаївський військовий госпіталь обслуговує бійців Миколаївського, Херсонського, Первомайського та Очаківського гарнізонів, а також військовослужбовців миротворчих контингентів. Олена Спірюгова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Яскрава сцена театру, вишукані костюми артистів, гучні пісні, веселі танці, дотепні жарти – так привітав з днем народження Чорноморський національний університет імені Петра Могили Академічний український театр драми та музичної комедії. Найбільшим досягненням для університету в 2016-му стало отримання статусу національного. Університет включає в себе 7 факультетів, а також інститути державного управління та післядипломної освіти. Сьогодні якраз виповнюється 21 рік з того дня, коли було прийнято рішення про створення спочатку філії Києво-Могилянської академії,
А потім вже ми перетворилися на Миколаївський гуманітарний університет, потім Чорноморський, державний, і вже в минулому році стали Чорноморським національним університетом імені Петра Могили. В день народження не залишилися без уваги працівники університету. 30 співробітників за старання і вірність університету були нагороджені почесними грамотами. 3 липня 2006 року підписав постанову Кабінету міністрів про створення філії Києво-Могилянської академії в місті Миколаєві. Концепція була закладена така, що це ми з Леонідом Павловичем обумовили це, що це був перший україномовний університет. Студенти Чорноморки святкують свій 21-й день народження дружньою родиною в теплій атмосфері в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Адже актори підготували для них чудову виставу. Стосовно університету, насправді, оскільки я є заступником зараз голови студентської колегії, то можу сказати, що студентам є чим займатися і не тільки відпочивати, а й науковою роботою. В нас є багато можливостей і, звичайно, ми намагаємося на своєму прикладі залучити студентів до якоїсь діяльності, щоб вони спробували себе в чомусь новому, отримали новий досвід. Студенти пишаються своїм університетом, адже навчальний заклад відомий активним студентським життям і створенням реальних умов, щоб всі бажаючі могли пройти мовну практику за кордоном. Галина Нудищук, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Після трирічної перерви в Миколаєві відновили традицію відправляти дітей на новорічні свята до Галичини. Понад 50 школярів вже повернулися з шестиденної подорожі. З якими враженнями, знають наші кореспонденти. Звичай щорічно відправляти миколаївських дітей на Західну Україну започаткували ще у 90-х. Але через бойові дії на сході країни поїздки призупинили. Цього ж року подорож до серця української культури відновлено. На Галичині миколаївських дітей приймають звичайні сім'ї місцевих жителів. Екскурсії, проживання в сім'ях, зрозуміло, що це на рахунок тих родин, які приймали наших діток. Наші діти жили в родинах галичан. Саме основне, зрозуміло, це свята вечеря, це відвідування храмів на службі Божій, це, само собою, колядки, ну і були організовані екскурсії. Головна мета таких відвідин – ознайомлення школярів з історією та традиціями українського краю, а також їх патріотичне виховання. Я жила в дуже прекрасній родині, вона була трішечки схожа на мою, теж було там дві сестри, тато, мама. Ми жили в невеличкій квартирі, тому мені дуже сподобалось, там було дуже красиво, ми їздили. Завдяки безпосередній участі дітей у новорічно-різдвяному дійстві, вони в прямому сенсі доторкнулися до українських витоків. Мені сподобалось, тому що всі там розмовляють українською, більш українські традиції. На Новий рік там не дарують подарунки, а дарують подарунки на Різдво. Гарні вулиці. Кожен з дітлахів засвоїв для себе те, чого йому не вистачає на Миколаївщині. Традиції дуже відрізняються від наших. Традиції зберіглися з давніх часів, які в нас вже давно забуті. Особливо сподобалося ходити колядувати, співати колядки, щедрівки. Ми побували на Буковелі, побачили великі гарні гори. За гостинний прийом та можливість побувати на теренах Галичини батьки миколаївських школярів віддячили закарпатців запрошенням відвідати нашу область. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А той третій праздник – святе Водохреща, співається у відомій колядці. Хрещення Господнє – завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Із хрещенням Господнім пов'язують хрещення Ісуса. Проте своїм корінням воно сягає найдавніших дохристиянських часів. Тоді воно було святом вшанування води, яка вважається праматір'ю світу. Наші предки знали – вода є носієм інформації, і тому не лише намагалися у цей час відгадати майбутнє, але й скоригувати його за допомогою обрядів. Із прийняттям християнства свято вшанування води було приурочене до таїнства хрещення Сина Божого. Проте його основу становлять народні мотиви.
Згідно зі Святим Письмом, Ісус прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордан. Під час самого процесу на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. Православні та греко-католицькі християни відзначають водохреще 19 січня, проте починається все у переддень свята. Надвечір'я Богоявлення 18 січня українці відзначають святковою трапезою. Називають її по-різному – Бабин Яр, Голодна Куття, Другий Святвечір. У цей день біля церкви освячують воду. Віруючі дотримуються посту і сідають до столу тільки після служби. Освяченою водою господар кропив усіх членів сім'ї – хату, подвір'я. Кропилом служив почечок колосків із дідуха або із засушених васильків. На вечерю подаються лише пісні страви – смажена риба, вареники з капустою, голубці, пироги. За кілька днів до водохреща або ж увечері 18 січня молодь у давнину йшла до водоймища, і там парубки вирубували скриги Христа – Йордана, виймали його і ставили поруч із ополонкою та обливали червоним буряковим соком і прикрашали ялиновими гілочками. Вранці 19 січня у церкві відбувається богослужіння, після якого процесія у складі хору, священика та людей прямує до річки. Попереду несуть дерев'яний церковний хрест і хоругви. До річки на водохреще йдуть усі – старі, молоді і діти. Кожен несе із собою пляшку або глечик для води. Хлопці несуть голубів, а мисливці – рушниці. Освячення води супроводжувалось, як правило, пострілами із рушниць та підкиданням голубів, які символізували появу Божого Духа. Завершувався цей процес зануренням у воду срібного Христа. Після цього священик окроплював усіх присутніх водою. Принісши додому посудину із освяченою водою, господиня давала усій родині її покуштувати. Певну кількість цілющої води відливали в пляшечку і зберігали протягом року на покуті біля ікон. У цей день колядники приходять до кожної оселі з вішнуванням та щедрівками. За таке привітання господар обдаровував щедрівників грішми на церкву. Наступного дня після водохреща відзначали свято Івана Хрестителя. Це був свого роду ритуальний перехід, а тому й казали – прийшов предтеча і забрав свята на плечі. Свято Йордана або водохреща прийшло в Україну разом із християнством і зайняло одне із найповажніших місць серед традиційних свят нашого народу. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, які підготували наші журналісти. Я з вами прощаюся. Вдалого завершення вечора.